Зима посеред літа знову мала місце на території Закарпаття. Так, згідно з повідомленнями синоптиків, цими вихідними у високогір'ях Карпат спостерігалось випадання мокрого снігу. Зокрема, любителі екстриму розмістили в інтернет-мережі відповідне відео, яке відзняли на горі Піп-Іван. Однак синоптики заспокоюють. Сніг став останнім проявом холодного циклону, який наразі переміщається на північ, а тому в найближчі дні Закарпаття очікує підвищення температури повітря. Як вночі, так і вдень, зокрема на рівнині до 26 градусів тепла. Постепенно почне тепліти. Завтра рівнинна територія або низинна частина в пределах 10-12, післязавтра приблизно так же. Потом до 14 и до 16. Но в горах градусов на 5 ниже. Что касается максимальных температур, на 3 число порядка 24 низинная часть, на 4 26. Щодо опадів, то синоптики прогнозують здебільшого суху сонячну погоду по всій території області. Незначний дощ можливий після 6 липня. Пов'язаний він з приходом Балканського циклону. Однак опади будуть незначні. Ближайші дні осадків ми не очікуємо. Орієнтовно з 6 по 8, там небольшой перерывчик буде 7. Дожди пройдуть по області. Це буде зв'язано з Балканським циклоном, он там не очень активно развивается, но тем не менее оттуда с юга к нам будет заходить эта влага. Поэтому пройдут дожди, а потом после 8 числа опять дней на 5-6 фактически без осадков. Говорити ж про справжню спеку, яка панувала весною зарано, зазначають синоптики. Перша половина липня здебільшого запам'ятається комфортною температурою повітря в межах 24-26 градусів за Цельсієм.